Наш госпиталь является базовым центром по лікуванню ветеранів війни. Мені дуже приємно, що нашу роботу, нашого колективу відзначають всі ті, які лікуються нас, відзначають добрим словом. Добрими словами відзначають нашу роботу. І я хочу подякувати нашому колективу, всім тут присутнім, які кожна людина з нашого колективу вкладає свою душу, працю, цю роботу. Я хочу поздоровити вас всіх наступаючим святом, побажати щастя, здоров'я. Це означає, що це велика увага до вашого колективу. Насправді, знаєте, вчора було свято в листопаді, я там не була. І я дуже рада, що мене запросили, тому що в мене теж є можливість сказати слова людям, які милосердні, сердечні, у яких немає другого вибору, як бути добрими, розумієте? Тому що це професія, яку ви обрали. А тим, хто до вас приходить, ну вкрай це необхідно. Тому я секретар міської ради, не заступник міської голови. Тому дякуємо. І звичайно, що ми, я не одна, от Іван Володимир Жиденко, ми просто думаємо про те, що треба ж і допомагати щось, а не просто приходити і говорити теплі слова. Чим можна допомогти? Є люди, які готові вкладатися там фінансово, щось купити для закладу, які дуже потребують матеріальної підтримки. Тому що тільки що мене коли запитали на камеру, а що б ви побажали лікарям, я б сказала, я побажала їм в першу чергу хороших зарплат, комфортних умов для роботи і комфортних умов для перебування їхніх пацієнтів. Мені здається, що це от зараз найважливіше, що повинна забезпечити держава і разом з органами місцевого самоврядування. Якщо в нас поки що не виходить на тих рівнях, то добре, що є люди, тому що от для нашої команди важливо, ми приходимо в дитяче там онкологічне відділення на Леваду, ми приходимо в відділення до діток, яких залишають мами, і ми приносимо туди просто банально памперси, бо вони потрібні. Відповідно, я думаю, що сьогоднішнього дня ми подружимось із госпіталем теж, тому що ми прийшли сьогодні вперше. З професійним святом вас вітаємо. Ну і звичайно, дякуючи ж і громадській організації, яка запросила, яка організувала нашу зустріч, тому що повинен бути хтось, хто ініціативу проявляє, а далі вже дружба піде на ура. Луценко багато. Тож, по-перше, ми сьогодні хочемо передати вам невеличку допомогу. Це посуд. А по-друге, хочемо привітати вас, бо найголовніше в кожній справі це люди. Ми хочемо привітати вас і побажати вам і вашим сім'ям злагоди, тепла, миру, а саме головніше – здоров'я міцного. І свято вас! Що? Як запросити, звичайно, прийде. Так, і ще пару минут я прошу. Значить, у нас є, тут присутствують два аксакала медицини. Такі вже, як кажуть, метри. Грушенко Михайло Олексійович, Грушенко Максим Андрійович. І всі ви знаєте, Максим Андрійович, 96 років, професор медакадемії, до сих пор преподає патенти сюди. Иван Васильевич. Оце вам продуктові набори. Тут все є, кроме бутилки. Бутилку самі. Все є, кроме бутилки.
смотрите, тяжелая. Давайте я поставлю, потом вам помогу. Бажаю вам крепкого здоров'я, благополуччя, успіхів в роботі, в житті. І ми теж, хоч і третій місяць працюємо чи організацію, але ми теж... Дякую. Грамоту від нашого госпіталю Якушеву Івана Васильовича, з яким ми давно і плідно співпрацюємо, і дякуємо за цю співпрацю. Я як представник колективу. У нас тут дуже маленька частина зібралася. Наше зібрання – це таке на такому рівні вперше. Ми все це урахуємо і далі ми зберемо весь колектив і в достойній великій аудиторії. Я хочу свій колектив привітати з наступаючим святом нашої професії. В нашому госпіталі працюють дійсно професіонали. Недаремно називають свято професійним. Тому що люди, які тут звичайні, вони тут не залишаються. В робоче время секунда приятна, так, Оксана Антоновна? Я кажу, що в нашій роботі такі заходи – це ти будеш поменше, які забирають. Краплення чогось такого красивого, і ти реально відпочиваєш, тому що зустріч з людьми, особливо, коли це якесь свято. Часто таке відбувається у вас? Більше, звичайно, в будні, але в роботі є такі моменти, коли ти приходиш до людей в їхні святкові моменти, і ти теж отримуєш задоволення. Стільки троянд, я думаю, що це для реабілітації і для того, щоб лікування було кращим, дуже-дуже добре. Тому я собі на пам'ять це дорахую.